З 15 квітня до 31 жовтня у місті період літньої торгівлі. Яким нормам повинні відповідати майданчики та що підприємцям заборонили цього року, дивіться далі. Єдиний стиль та зовнішній вигляд літніх торговельних об'єктів міська рада затвердила ще минулого року. Місто тоді поділили на свої рідні зони. Зірці того, як мають виглядати літні майданчики, для кожної різні. Ввели цьогоріч і низку заборон. Забороняється встановлення ігрових автоматів, алкогольний продаж алкогольної продукції та тютюнових виробів. Окрім майданчиків, які розміщені біля закладів громадського харчування та ресторанного господарства, якщо в них є на те відповідні дозвільні документи. Була така практика, виграє людина літню торгівлю, майданчик, і так тихенько-тихенько дивишся, і вже за місяць розростається вона атракціонами. Тобто давайте не плутать. Є конкурс на атракціони і розваги, і є конкурс на літню торгівлю. Це не одне й те ж. Також площа літнього майданчика не має бути більшою 100 квадратних метрів, а висота огорожі перевищувати 3,5 метри. Повинні їх обладнати і біотуалетами. З новими правилами ознайомили підприємців, останні висловили свої пропозиції та зауваження. Кіоски, які вокруг нас, вони нам перебувають повністю торги. Так? Любий, щоб не було там же бургери, не важливо. Так? Ненормальні речі, немає ніяких меж. В нашій думці, так, гільдії рестораторів, має бути обов'язково, якщо це літня торгівля, беремо зараз кіоски в сторону взагалі, якщо це літня палатка, то вона повинна працювати однозначно від ресторану. Однозначно, в якого є всі дозвола, який нормальний. Також підприємці переконують, встановлювати майданчики на один рік, зважаючи на деякі нові правила, неабиякий ризик. Витрати на облаштування торгового місця можуть не окупитися. Відтак вони запропонували встановлювати їх мінімум на 3-5 років. Це або дерев'яна споруда, бажано, або безлогативні майданчики ще. Контур розірвується на один рік. Дерев'яна конструкція, щоб вона мала менш-більш нормальний вигляд, а не була стодола, вона коштує від 120 до 180 тисяч гривень. Ви повинні розуміти, скільки ми заробляємо. Ми готові предоставити наші виручки денні. І ви зрозумієте, поставити такі конструкції, які зараз вимагає міська рада, ну, на один рік, дійсно, це ризики. Присутні на зібранні запропонували залучити до роботи комісії з організації літньої торгівлі і самих підприємців. Усі пропозиції представники влади пообіцяли розглянути та врахувати.